наша держава багата природними ресурсами, садами, ягодниками, дикорослими, малопоширеними культурами. На жаль, ми їх не завжди переробляємо. І зачастую ці ресурси залишаються неубраними чи втрачаються просто. І завдання таке, воно і стояло раніше. Україна була раніше, третину переробляла від цього Радянського Союзу плодів і ягід. Десь близько 800 заводів працювало, маленьких ліній, великих підприємств близько 400. То на сьогодні практично втрачено. І хотілося б поновити всю цей напрямок. Держава не має фінансів для того, щоб побудувати великі заводи. А от маленькі підприємства, фермерські, вони можуть прийти на допомогу державі, і як і у тих європейських странах, там Франція, Польща, Угорщина. Там десь у Франції 85 тисяч, в Польщі ще до 100 тисяч фермерських підприємств, які велику частину державного бюджету і створюють якраз. В плодово-ягідній галузі, виноградо-виноробної, верніше, там у нас більше є таких у нас бажаючих і створено підприємств, які переробляють. Да? А от плодово-ягідна ще недостатньо. І, звісно, надія на фермерські господарства, на ентузіастів. І от ми приїхали сьогодні якраз на, я навіть не очікував, на таку велику площу у нашого доброго знайомого, аспіранта нашого інституту садівництва, який переїхав сюди з дружиною, троє дітей у нього, і розвертає цю роботу по насадженню і переробці плодово-ягідної продукції. В тому числі використовує і ресурси, от ті, які тут у нього були, тут і заложені раніше, і насаджує нові. Це наш бивший аспірант Павел Валентинович Новік. Хотілося, щоб він продовжився напрям. Йому дуже важко сьогодні. Він займається от тільки відновленням насадження, нове насадження, підправляє ті, які тут були, але він не встигає. А ще треба побудувати підприємство, нормальне підприємство, там затрати великі. І, звісно, таким людям необхідна допомога держави. Тільки такі люди можуть нам, от вони перші ще, а їх треба десятки, сотні, потім тисячі і десятки тисяч таких підприємців, які будуть державно, законопослушні, вкладати якісь средства і в державу, от обов'язково, який там відсоток буде. Ну, головне, щоб вони їм допомогти сьогодні. От головне, щоб їх. І він один із таких ентузіастів, прямо таки старається ізо всіх сіл, правда, їх не так уж багато, допомагають йому і всі його помічники, там дружина, є у нього тут і сусідні робітники, які допомагають там і по будівництву, да, і по саду. Але цього хотілося, щоб його якісь виділити ще, мабуть, кредити, да, які би допомогли. От, для того, щоб ти міг розвернутися швидше. Так, проходить же роки. Ну, саме головне, що він один із перших звернувся за допомогою в наш інститут по розробку технологій, настоящих технологій, конкурентоспроможних, високого рівня. І ми встигли от з Павлом Валентиновичем якраз такі технології зробити. Вишенка солодка, смородинка солодка, порічка, порічковина миста і малинка солодка. І малинка, да. Всі ці технології закінчуються виробництвом некріплених вин, прекрасних некріплених вин, тобто без спирту, з допомогою підсолоджувачів. Ну, дехто там з медом, ну, Павел більше з цукром працює. І то дозволяється з законними нашими документами. І завдяки наказу президента від 2018 року о створенні малих переробних підприємств, він старається вже в цьому році там підтягнути і навіть частково вже і виробляє ці вина,
порядки експерименту. Надалі, якщо в нього добудуються ці це виробництво, де він може от, ну, закупив часткове обладнання, да, є якісь можливості сирєвої в нього, і він все це переробляє. Тому що продукція у нас сьогодні виробляється достатньо. Ну, зберегти її або переробити – це ми ще не в змозі. І от Павло Валентинович якраз один із цих ентузіастів, який, думаю, в цьому плані буде як приклад, як, значить, наша надія на майбутнє, що таких буде дуже багато, будуть вони зростати. А перших ми от представляємо. Це наш другий представник із тих законних майбутніх підприємців. Ще в 2005 році я закінчив аспірантуру, а перед поступанням в аспірантуру у 2002 році Олександр Михайлович, мій наставник, учитель, казав: «Паша, іди до мене в аспірантуру». «Та ні, кажу, якось саджанці». «Да, ми в дійсності тут на цьому городі вирощували 3 тисячі, 4, там 2 тисячі саджанців, дуже багато виготовляли, якісний, хороший матеріал. Але в процесі, скажімо так, життя ж міняється. І Михайловича зустрів на одній з фестивалів, на одному з фестивалів. Він каже: «Павел, давай, каже, наче, займайся вином». Я собі вирішив, що би ні. Саджанці, скажімо, переробка, це ж завжди воно цінувалося, вона цінувалася і буде цінуватися. Бо смородина, наприклад, там, чи вишенька, вона там 3, 5, 10 днів може зберегтися без, скажімо, природних умовах. Да. А потім вона гниє. А якщо її переробити, то в переробленому вигляді вона може роками зберігатися, нічого їй при цьому не буде. Хіба що буде там трохи мінятися хімічний склад вина в кращу сторону. Чому так виникло? Хочеться в дійсності підняти український продукт на високий рівень, бо в Україні дуже багато штучного вина. Тобто не справжнього, підробного там. Імпортного, закордонного. Ну, імпортне, то якщо воно ще хороше, то хай воно і було б те імпортне. Але якщо імпортне по дорогій ціні і воно порошкове, ну, воно штучне, цього не варто. Ну, краще би вітчизняного більше. Краще вітчизняне. Своє у нас, природні ресурси є. І якусь року, чи то за 18 чи 19 рік, Україна імпортувала вина на 120 мільйонів доларів. Я собі думаю: «Боже, Боже, дайте нам, держава, дайте нам цю допомогу, нам, нас там є по всій Україні чоловік 100, може 150, да? Дайте нам по мільйону, ми вам будемо 30 тонн цього вина робити, якісного, візьмемо робочих, це будуть лишні додаткові місця, ми будемо платити налог, тільки ж поможіть, якось посприяйте цих всіх, цих питаннях». І як Михайлович, Олександр Михайлович повторювався, ми вже зробили 4 технології, тобто, грубо говоря, ДСТУ стандарт. Да? Ну, да. Да. Технологічний інструкція по ДСТУ, да, по ДСТУ стандарт. Зробили на порічку, на вишню, на малину і на смородину. Ну, в народі кажуть, взагалі, по старовірах, цих постаровірних людях, то кажуть, що саме найцінніше вино в світі – це чорна смородина. За рахунок пектинових речовин, антиоксидантів і вітаміну С. Виготовляємо вино, як Михайлович сказав, як ми затвердили 4 технології, це на порічку, на вишню, на смородину. І на порічка, смородина, вишня, а, і на малину. Оце насадження смородини, це вже такі колекційні, але ми думаємо їх збільшувати по площі. По площі треба збільшувати, бо тут наче є, там туди далі, соток 4 є. Ну, поки вистачає. Буде збільшуватись виробництво вина. Посадне. Ми закінчили аспірантуру по садівництву в інституті садівництва. Ми знаємо, як їх розмножити дуже швидким методом черенкування. Зробимо, якщо треба буде, буде потреба в смородині. Це безалкогольну продукцію, ми казали, що... Да. А виготовляємо продукцію, вино столове не кріплене, принципово натуральне, без всяких там домішок, без всяких там хімічних сполук. Лише в основному маса соку, вода і цукор. Більше нічого не додаємо, бо хай люди привикають вже до натурального. Скільки їх можна вже поїти хімічними напоями недобрими. Да, це все насадження смородини, туди далі вони пішли за аличу. Ось хороша алича, дуже така колекційна, вона теж може використовуватись. Ну, до аличі ще руки не дійшли. Поки що вона росте в колекції, буде потреба, будемо робити. Підемо далі все. Як я казав, це все сорт черешнева Володимира Павловича Копаня, нашого славного селекціонера Інституту садівництва. Оце Софіївська. Сорти дуже нас потужно виглядають. Ось сорт Альта. Це ранній сорт.
Софіївська середньоранній, ось йде казкова середньоранній, ну і туди пішла радужна, ювілейна копання та інші сорти там далі. Підемо, бо в цьому році дуже подорожала маліна, в тому році вона подорожала, в цьому році ще подорожала. Подивимося ділянку, ми там готуємо нову ділянку, соток на 5, на 7 посадить малини. Ось рядок вишні ми посадили, сорт венгерської селекції Ерді Ботермот. Темна вишня, крупна, скажімо, сок забарвлений не дає, все, що треба для вишневого вина. Бо якщо світлі вишні, воно наше трошки не те виходить. Хочеться, щоб вишня була справжня така, насиченого кольору. Ми будемо вина представляти на столику і ми це все покажемо, нальємо в стаканчики, щоб наші люди бачили. Сорт Стрійська копання Володимира Павловича, теж його сорт. Трохи її не дорізав, руки не дійшли, бо дуже зайнятий був вином. Але в зв'язку по навантаженню сорт вартий уваги. Ось ноябрьська сорт. Та отут час зніміть, бо туди далі не дій, бо щось воно тут опять-таки руки не дійшли. Сорт ноябрьська теж вартий уваги. Суниці да, ось посадили тут насадження суниці. Ну це дружина більше колекції займається суницями. Потім ось ремонтантні є суниці, які дають урожай. Тут ось колекція суниці. Ну, суничне вино, воно, скажімо, не сильно користується попитом. Якийсь у нього такий специфічний смак, ну, видно, що суниця висить, подивіться, ось цього, наприклад. Ну, це такі ремонтантні колекційні сорта. Але якщо вони є лишні кількості, то ми їх запускаємо на вино, ось, бачите, ще клубнічка поставалась. Хоча цієї ночі було мінус 4 градуса, бачите, але ще трохи не домерзла, на щастя. Пірсик, канадські сорти в основному посадили, але воно повимерзали, почали трохи викорчувати. Посадимо тут цей карліковий грецький горіх. Ну, треба землю якось займати, наші ж ці бур'яни будуть рости, правильно? Отам воно фундук посадили, 5 сортів, діти дуже задоволені ним. Персик тут лише був Топ-світ, канадська селекція, або вінчурний. Потім був Старк Ерлігло. І Вайн Голд був. Все, більше персиків тут ніяких не було. Обманюю, ще був сорт Тендреса. Ну там одиношні плоди, але що в цьому році підмерз. І непонятно, наче й Канада, але підмерзає щось тут. Або тут в дійсності йому трохи некомфортно, так. Да. Ну, повикорчуємо, будемо садити горіхи, хай. Скажімо, горіхи – це хороша штука, яка і довговічна, а ці низькорослі горіхи, то вони швидкоплідні, дуже не треба довго ждати, як звичайний горіх там 7-8 років. Оцей на третій рік вже дає урожай. До речі, там один в кущах росте, але до нього не підемо, хай собі там росте. Оце все насадження порічки. Знову ж таки, вишня ось пішла далі, наче, щоб було що матеріал брати. Якщо якийсь, ну в дійсності, стоїший сорт, ми її розмножимо. І будемо виготовляти справжній український продукт. Хай люди... Може на кізіл? То кізіл, то дуже ранній. То я його купажую, якщо там залишається, там, я знаю, 3 кіла, то я його з порічкою купажую. І той розовий, то сорт світлячок. І той розовий, і це розовий. Воно виходить... дуже смачне вино. Оцей весь матеріал, скажімо, не можу точно сказати, скільки ми його виготовляємо. Ну, наприклад, зробили бочку порічкового вина. Це всього 95-110 літрів в цих межах. 90-110 літрів. Агруса так само зробили, 90-110 літрів. Хоча на Агрус технології немає, але ну, царські вина. Маліна, Агрус, смородина. Скажімо, нове вино. Ну, люди привикли більше до винограду, да? А тут новинки, плодово-ягідні вина. Якщо, скажімо, є бажання, підемо подивимося, де ми хочемо садити маліну. Бо маліна в цьому році вийшла дуже дорогущою і треба за ню півцарства віддавати. А так як ми можемо, ми раніше були, виготовляли, вирощували саженці, то ми це все знаємо, як його розмножити. Оце тут теж ділянка здоровенна, тут соток 10 чи може 8. Хочемо все садити маліною, цим новішим польським сортом. Тут дуже хороша ділянка. Весною тут, скажімо, пів метра до води, а зараз, можливо, метр до води. Ось повикорчовували, були в нас
колекційні насадження ожини. Ожини. Але ж з ожиною дуже багато роботи. Її треба укривати, там, на шпалеру вдівати, зі шпалери знімати. А та навіщо, скажімо, ускладнювати собі життя, якщо є більш доступніші культури? В кого йде ожинове вино, то хай його і виготовляють. Це також ось піде в колекцію. Тут Порічка сорти, тут Троїцька сорт, Свято-Михайлівська. Тоді Рондом тут є сорт, ну на порядках, рядок сорт. Треба брати схему і дивитися. А це сорт ювілейна копання, середньо-пізній сорт. Ну, скоріше за все, вона вже середній. І черешнева. Ось у черешнева, а це ювілейна копання. Видно, яка черешнева була урожайна. Бачите, скільки китиць залишилось, гроників. Ага, ось у грони урожайна до крику. Ця смородина черешнева та ювілейна копання урожайна. Оце такі справи. Так ми хочемо розвивати українське виноробство. Скільки ми вина виготовляємо? Ну, в межах десь півтори тонни, десь отакого. До півтори тонни більше не зможемо, бо це треба. Ну, 15 бочок виготовляємо, бо це треба. І випиваємо, так. Бо це треба, скажімо, і людей, і потужності, і дуже багато всього. Оце ми тут таку, скажімо, робимо виноробню чи гуральню, як вона називається. Ми перші почали цим займатися. У нас ні папа, ні мама, ні дідусь, ні бабушка ніколи цим не займались. Можливо, для себе і робили там в бутильках, а вже на професійному рівні то ми за це діло взялися. Тут, понятно, це ще не добудовано. Подвали, все армоване. Там один вход, другий, сюди третій, наче. А ось що буде. Отут, я думаю, отам буде вход, отам буде вхід в цю домівку. Да? Оце я хочу зробити, щоб це було дегустаційний зал наверху, ну оце приміщення, да? А це дегустаційний зал в підвалі. Ось от дивіться, якщо пройти сюди, зараз я вас заведу. Оце буде вход в дегустаційний зал. Тут буде площадка сантиметрів 70 і пішли ступеньки донизу. Сходи, такі сходинки будуть. Поробимо сходинки. Воно, на сходинки використовуємо природній матеріал, це ось граніт, який ріжеться в нас в Бабанах на тюрмі, в тюрмі. А красний камінь це ріжеться на Кіровоградщині. Ось вже зразу готова сходинка ось. Одна, друга, третя, четверта. Все буде гарно. Зроблено по євростандартах, щоб люди наче приїжджали і їм хотілося ще раз до нас заїжджати. Але з приводу, скажімо, підтримки держави, держава ж також має розробити певні, скажімо, законотворчі документи з приводу підтримки нас, виробників малого бізнесу, скажімо, по плодово-ягідних винах. Бо на виноград, наче там є десь якісь стандарти. І хочеться в дійсності якихось там якоїсь допомоги, бо закладка ягідників державою фінансується, закладка плодових насаджень фінансується, а виробництво вина ще ні. Хотілося, щоб держава на це звернула увагу. І в майбутньому ми також поможемо державі налогами, будемо налоги платити. Дайте тільки нам поштовх, не купуйте імпортного вина, наше краще, набагато. Бо ми ж в Україні виготовляємо своє набагато краще, набагато якісніше. І в нас правильне вино, без всяких там хімічних добавок, лише основна маса соку, вода і цукор. Більше нічого не додаємо. Це ми тут зберігаємо вино наше плодово-ягідне. Трохи виноградного робимо. Вчора ось сливу заклали на грання, на ферментацію. То смородину все раніше закладали, три бочки, а на низу ще стоїть дві бочки концентрата, не встиг перевезти. Там пелюстки рози є, до речі, може. І зробимо з професором Літовченко Олександром Михайловичем цю технологію на пелюстки рози. Дуже смачне вино, тільки його модернізувати треба. Тут є мускат трохи. Ну, мускат це так, скажімо, для колекції. Ми на виноградах, скажімо, увагу не сконцентровуємо лише на плодово-ягідних. Що тут? Вишня ось, вишня, мускат, клубніка, порічка, вишня суха без цукру. Агрус, слива прошлорічна,
А ось, ну тут ми участь приймали, в виставках всіляких, там у фестивалях, ось агро була на ВДНХ. Це все в Одесі в тому році була фестиваль «Порохова вежа». Там, де мечами б'ються, ну, старинку. А ось вже наша технологія, що розроблена професором Литовченко, технологічна інструкція. Да, на всю цю продукцію, що я наше називав, що на оце принаймні це порічкове намисто, все вже чинна, то це треба де чинна ще вказати число, бо не пристають люди до мене. А так ось головний науковий співробітник Литовченко це все розробив разом з Новіком. Вводиться вперше. Рекомендовано до затвердження ДСТУ, дегустаційна комісія профільної наукової установи НЦ Український інститут вина від 10 липня 2019 року. Це директор ось садівництва, де Олександр Михайлович працює. Це вже директор інституту інститута вина. І на кожну є така, є на малину, на порічку, ось я вам показав, на вишню і на смородину. Переходимо до вина, до самого цікавого нашого продукту. Ще поки в зв'язку з цими витратами на наше виробництво, ну, хочемо дійти до бутилки, до стікляної. Ну, але якщо навіть і в пластику продаємо, і воно натуральне, нічого в цьому нема поганого. Ось те, що я казав, порічкове намисто, ось воно таке гарний такий, скажімо, розовий колір, да, якщо подивитися наверх, подивитися. По принципу винограда розейде, да? Виноград розейде. Потім ось вишня, що я казав, дуже такий насичений колір. Дуже все видно, що якщо брати так вона у кришечку налити, да, ну, не світле вино, а дуже смачне. Попробуйте, будь ласка, чи принести може стаканчика? Я маю дооцініти. Да. Камера не передає смаку його. Ну, камера не передає, але ж маю на увазі, що в нас воно все таке. Вино живого бродіння, без добавки спирту, без ангідриду сірки, всіх вода і цукор, все. Більше тут нічого нема, та й не треба, щоб було. Це ось вишенька, порічка, чорна смородина і малина. Але так як малини в нас ще мало росте, то в нас його ще й дуже мало виготовляється. Будемо садити там, де ми дивилися, соток 5-10 малини, тоді піде малинове вино на всю потужність.